Олександрійські рятувальники щодня захищають життя та домівки містян і жителів району від пожеж та надзвичайних ситуацій, які призводять до значних матеріальних втрат, загибелі та травмування людей. Із початку 2017 року у будинках Олександрії та Олександрійського району виникла 91 пожежа, внаслідок яких 4 людини загинули та одна травмувалася. Збитки від пожеж сягнули близько 660 тисяч гривень. Основними причинами виникнення займань, як наслідок загибелі людей, є власна недбалість громадян та нехтування елементарними правилами пожежної безпеки у побуті. Такі як паління у ліжку, перевантаження або несправність електромережі та побутових приладів, а також залишення без нагляду сірників, що легко доступні для дітей. З початку року підрозділи 2-го пожежно-рятувального загону здійснили загалом 283 виїзди на гасіння пожеж, знешкодження боєприпасів часів Другої світової війни, нещасні випадки на воді, надання допомоги із буксирування автомобілів, на ліквідацію наслідків негоди та інші випадки, що потребували їхньої допомоги. Завдяки рішучим діям рятувальників врятовано матеріальних цінностей на суму близько 858 тисяч гривень, за що вони неодноразово отримували подяку від мешканців Олександрійщини. Серед підрозділів області 2-й державний пожежно-рятувальний загін займає 2-е почесне місце за показниками службової діяльності. У цьому заслуга всього колективу, за що я дуже вдячний своїм колегам. Керівництво пожежного підрозділу та управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області намагається підвищувати бойову готовність олександрійських рятувальників, тому підвищують заробітну плату та покращують матеріальну базу. Допомагає рятувальникам також міська та районна влада. В цьому році значно покращене забезпечення форменим та бойовим одягом особового складу, спорядженням та паливно-мастильними матеріалами. З 1 січня поточного року рятувальникам підвищено заробітну платню на 2 тисячі гривень, яка зараз складає не менше 5 тисяч гривень на місяць. Сьогодні Олександрійський пожежно-рятувальний загін налічує 169 працівників. Для виконання своїх службових обов'язків рятувальники міста мають 31 одиницю техніки. Рятувальник – це одна з професій, яка пов'язана з небезпекою і ризиком та вимагає високої кваліфікації, відповідальності та співпереживання. Хочу висловити слова глибокої вдячності і пошани тим, хто піддаючись небезпеці, власне життя рятує інше. Олександрійські вогнеборці у будь-яку погоду та час доби готові прибути за викликом задля порятунку життя та здоров'я людей.